Молімося, дорогі мами, нехай ваші молитви за ваших синів, солдат, течуть невпинно. Нехай вони будуть як запашний фіміам перед Богом і торкнеться його серце. Нехай дні очікування сина з війни будуть наповнені твердою вірою та впевненістю, що син повернеться додому неушкодженим та здоровим. Хай панує в серцях ваших мир Божий в ім'я Ісуса Христа. О, милосердний Бог, Батько наш, звертаюсь до Тебе і схиляю коліна мого серця, серця матері, син якої перебуває на війні. Боже всемогутній, віддаю в Твою люблячу батьківську руку життя сина мого і благаю Тебе, Отче, бережи його життя від усякої кулі, від зради, від усякого полону. Прикрий його Твоєю святою рукою і допоможи йому виконати свій обов'язок захисту вітчизни від ворогів до кінця. У важку хвилину життя допоможи йому кликати до Тебе і покладатися тільки на Тебе та на Твоє Слово. Нехай Твоя милість і благодать буде з ним, щоб він був сміливим, мужнім і приймав правильні рішення, рішення від Тебе. Допоможи йому завжди пам'ятати, що життя його збережене з Христом у Тобі. Збережи його життя і дай йому пізнати радість виконаного обов'язку та радість перемоги над ворогом. Дякую тобі, любий Отче, що воля Твоя успішно твориться рукою Твоєю в житті мого сина. Славлю Тебе, великий Бог, і поклоняюся Тобі. Амінь. З вами була Маріанна. Я бажаю вам присутності Бога у вашому житті, радості та любові. Якщо бажаєте подякувати мені за цю молитву, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!